Без паніки. На Львівщині лунатимуть сирени тривоги. Проте мешканцям області хвилюватися не варто, адже сигнали навчальні. Перевірка звукової системи цивільного захисту відбудеться 16 травня о 14:45 і триватиме до 14:50. Пролунають сирени у Львові, Бориславі, Дрогобичі, Самборі, Трускавці, Червонограді та Новому Роздолі. Жителів цих міст також просять пройти опитування щодо роботи звукових сигналів.